У правилах дорожнього руху України часові рамки сезонного переходу з однієї гуми на іншу чітко не вказані. Проте конкретно зазначено, що водій зобов'язаний забезпечити технічно справний стан і комплектацію авто. У Європі із 15 жовтня починається заміна на зимові шини. Якщо використовувати в гололід літню шину, то автомобіль на поворотах буде заносити, стане важче гальмувати, через що зросте ризик виникнення аварійних ситуацій на дорозі, розповідає спеціаліст. Зимова шина має немножко інший протектор для більшого зчеплення із дорогою при там снігу, при мінусовій температурі. Зимові шини зроблені з більш м'якої резини. Малюнок на них глибший, що теж є передумовою відчуття захищеності під час руху. Відрізняються вони між собою несуттєво. Фірма-производитель, состав резини, нагрузка і так далі. Протектор – це вже по желанню. Хтось любить йолочку, хтось любить, там, щоб було більше рельєфу, хтось шиповану любить. Але на самом деле, якщо розібратися, то кожна шина предназначена для своєго регіону, для своєго віду проїжджої частини. Тобто, щось для снігу, щось для льда більше. У нашій місцевості, враховуючи погодні умови, радять використовувати не шиповані шини. Мало снігу, дороги чистять, тобто шипи нам однозначно не треба. Обична зимня м'яка резина. Спеціаліст розповідає, що зберігати невикористовувані шини необхідно правильно, при цьому дотримуючись певних умов. Шини треба хранити при определеній температурі і в определеному положенні, для того, щоб вони там не залежувались, не слажувались, не деформувались, скажімо так. І определена температура хранення повинна бути, тому що при повищеній плюсовій температурі, допустим, шина намного швидше старіє. Вартість шиномонтажу та балансування коліс обійдеться в середньому від 300 гривень, залежно від їх розміру та цінової політики автосервісу. Ціна переобувки автомобіля залежить від радіуса, від дисків, железні диски, титанові диски, 13-й – це радіус, або це 20-й, 21-й радіус. То все це впливає, тому що вес колеса, балансировка, кількість там затраченого времени. Поліцейські, в свою чергу, закликають водіїв не затягувати з заміною шин, адже від цього залежить безпека на дорозі. Зараз, коли вже температура повітря опускається нижче 7 градусів, рекомендується водіям змінювати гуму на зимову. Тому що це безпечно, у зимової гуми більший коефіцієнт щеплення з дорогою, і відповідно буде менший гальмівний шлях. І це дозволить уникнути більшості випадків дорожньо-транспортні пригоди. Всі водії повинні бути відповідальними і вчасно змінювати гуму.